Усім привіт, які вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс. І сьогодні теревені про те, що не так з новим сезоном шоу «Голос країни». Позаяк, наче все залишилось на місці. Ключовий фарш-шоу, істерика проти космічного розмаху 1+1, де зірки сперечаються за звання гуру країни, улюбленця того самого тренера, який довів учасника до перемоги. Позаяк вже давно це боротьба між тренерами, а не учасниками. Тому сьогодні я вриваюсь у голосисте торнадо. Ну, точніше сказати, у вітерець. Дмухнула капку. Шлях би трафив до адреналіну моніторі. І традиційно прем'єра розпочалася із тренерської пісні, і у рік, коли відбудеться нарешті прем'єра пригодинської комедії за мотивами повісті Кузьми «Я, Побєда і Берлін», звучить пісня «Старі фотографії». І саме оцей момент, коли за фортепіано сидить Святослав Вакарчук, я пригадую слова Ірини Білик із програми «Мій секрет» на СТБ 2021 року, коли вона поділилася капку наболілим про диктатуру Святослава під час концерту пам'яті на честь Кузьми Скрябіна. Заборонив колективу грати вступ до пісні. Ну хто так робить? Це трагедія саме цього гурту. Він сказав, я буду грати сам на роялі. Ну, мені було просто шкода хлопців, що це їх біль, це їх фронтмен. Ну, я просто тоді мовчала, я мовчала ці всі роки. То не будемо й мовчати і ми. Для чого Святослав Вакарчук повертається у новий 12-й сезон «Голосу країни»? Позаяк першого випуску він самий мовчазний тренер. Якщо я вже заговорила про тренерів, то давайте трішки розберемо роль Олі Полякової у 12-му сезоні «Голос країни». Позаяк Тіни Кароль у «Голосі» вже немає, але її манера поведінки капко вселилася у новеньку Олю Полякову. Із останнім концертом 2021 року, 26 жовтня «Королеви ночі», Оля Полякова попрощалася із тим образом білявки із кокошником на голові та також змінює репертуар, як це зробила 2021 року Тіна Кароль. Ну що, дорогенькі мої, це почалося. Сліпі прослуховування на «Голосі країни». Я дуже щаслива бути тут. Я хочу, щоб все звучало. І від веселощів до тієї самої дорослої дівчинки, дами Олі Полякової, вона одна із четвірки тренерів, основних тренерів, яка найбільше мріяла про шоу «Голос країни». Про це чути в її інтерв'ю, про це говорить Катерина Осадча під час її дня народження Олі Полякової. Вот это так огонь в тебе, що ти бережеш в себе вот ту пам'ять о себе той, а ми зараз писали «Голос», і ти об этом очень часто вспоминала, що ти помнишь себе ту, когда тебя не признавали, когда ты через это шла, когда ты понимала, что ты чего-то не стоишь, что у тебя... Но ты это помнишь, ты сейчас уже другая. І на це наголошує продюсер шоу «Голос країни», що для вас через екрани ми відкриємо кардинально іншу Олю Полякову, якої ви ніколи не бачили, з якою ви не знайомі. І це добряче помітно вже першого випуску, що наче з Олею Поляковою провели далеко не одну бесіду, як потрібно себе вести у шоу «Голос країни». Далеко не так, як ти вела себе у шоу «Маска». Вгамували непосидючу і крикливу, галасливу Олю. Якщо новенька Оля Полякова під час прем'єри проявила себе стримано, не знаю, чи це перелік першого дня, чи це монтаж, ми будемо стежити, як проявить вона себе в загальному 12-му сезоні. Буде це відкриття чи розчарування, як трапилося 11-го сезону з іншою зіркою. Мене більше бентежить та підпікає дубцю повернення Потапа. Це той тренер, який у своїх висловах та публікаціях давненько вже попрощався та закопав повагу до шоу «Голос країни», який після перемоги своєї підопічної, діджиталізованої Дорофеєвої, писав у Інстаграмі. Ось так має бути. Приходить новий тренер з нового покоління, чистий, свіжий, відкритий і дійсно справжня улюбленця всіх лікарів, вчителів, солдатів, бізнесменів, домогосподарок, артист Дорофеєва. Фєєва і виграє «Голос» на заздрість усім. На заздрість і вкусити язика, дати прочухана Тіні Кароль. Це на це він натякає.
А все тому, що до неї тянуться такі ж відкриті люди, як і вона. Серед яких і Сергій. Ти почула запит від публіки, ти дала хлопці відкритися. Ну, нагадаю вам, що надав шанс відкритися хлопцю якраз та сама публіка, яка своїми смс-ками, голосуванням і дзвінками повернула Сергія на голос. А та сама Дорофеєва, артистка, діджиталізована відкриття улюбленця вчителів, солдатів та лікарів, його не відчула. Ну ладно, це лише була невеличка пилюка. Після свого власного 10-го сезону «Голос країни» Потап відкрито глузує над шоу. Допоки в країні телевізійні вокальні шоу, не дивлячись на свою бездоганну інноваторську технічну підготовку, все-таки перетворилися на «Катрусин кінозал». Потап, Катрусин, кінозал, 12-й сезон. Вітаємо! Вітаю всіх шанувальників проєкту «Голос країни». Сьогодні ми починаємо знімати 12-й сезон легендарного шоу. У мене великі плани. Я хочу знайти ексклюзивні голоси, які вразять і завоюють серця в першу чергу українських глядачів. Мої цілі не змінилися. Я хочу, щоб наші артисти представляли Україну по всьому світу. І ми, українці, їми пишалися. Дуже круто і мотивуюче виглядає фільм «Last Dance» – «Останній танець». Тут він поставив ту саму сальну крапку у шоу «Голос країни», говорячи, що я більше ніколи не буду мати жодних стосунків із шоу «Голос країни». Я йду на «Голос», щоб знайти людину, з якою українська мова лунатиме по всій планеті. На будь-якій сцені, на стадіоні, театрі чи мюзиклі, я хочу, щоб всі знали це. Наші. Я не є шутом і далеко не актором того Катрусиного кінозалу. Мною ніхто не буде маніпулювати. Дивлюся вгору і йду далі будувати своє велике майбутнє. Того сезону 10-го вкотре перемогла Тіна Кароль та вдруге Роман Сасанчін. Я не шукаю тих, хто не готовий працювати заради свого майбутнього. Я не шукаю тих, хто не хоче вкладати нічого для розвитку свого таланту. Тому що талант – це в першу чергу велика-велика робота. А цього сезону на моє велике тетеретіння повертається у крісло тренера «Голосу країни». Напевно, через те, що немає тієї самої співачки, хедлайнерки, яку він там називає Буратіно, і Карантіно, і Тарантіно. А Тіна Кароль? Ми не знаємо, хто це. Ми не знаємо трек-ліст. Нам байдуже, коли ми виступаємо. Перші, останні, середні. Це гурт мозгів. Він окремий. Не. Ті, хто? Кароль. Роль. А переверни обратно. Это Буратино. Карантина. Ми виступаємо карантина. Після карантина просто. А карантина? Да, карантина. Да. Знаєте, не так багато зубів я можу дати за свою впевненість, тому сьогодні без стоматологічних гарантій, але десь далеко там відчуваю, що повернення Потапа у тренерське крісло відбулося із додатковим пунктом у контракті 5-1. Гарантована перемога у голосі. Дайте йому ту перемогу, скільки може перемагати інша тренерка. А куда я прийшла? Ух ти! Ля-ля-ля! Ля-ля-ля! Куда я прийшла? Позаїк його вчинок – це, з одного боку, зухвалий підхід Потапа як продюсера, з іншого боку – абсолютний пофігіз. Захотів – сівся, захотів – пішов геть. Я тренер і вже 20 років виховую чемпіонів, тому що задача справжнього тренера – підготувати не того, хто вийде після нього. Але так звучить «Твоя країна», нове гасло 12-го сезону шоу «України». Вриваємось у сліпі, клап-клап-клап, 5000 заявок, всього сотня на сліпих. І знаєте, тренери влупилися у свої крісла, сердючка Потап Вєрківна не втрачає позиції ведучого тренера. Давненько не секрет, що ви знаєте, зірки також проходять кастинги, тракти, де розподіляються ролі. І роль Потапа – це тамадувати. Ох, і нарешті ми докотилися до основної теми вокального шоу. Це учасники, які наважилися вийти на сцену, спробувати свої сили. І перший герой з Херсону, як говорив продюсер 12-го сезону, нам будуть відкривати і красу України. Тому у візитівках ми бачимо
ті місця, де живуть наші учасники. Це Євген Бідчасний. Назва пісні, на яку Євген зробив свою ставку на сліпих, ви зараз бачите на своїх екранах. Я не буду ламати язика. Те, що можу сказати, що стилістика виконання наче фламінго Chicken Small. Так, та сама подовгоста гумова курочка. Таке звичання було у мене. Посилання ви знайдете внизу в описі під відео. Якщо у вас по-іншому, залишайте думки нижче в коментарях. Реакція тренерів на виконання пісні Кококо Євгена була очевидною, та Коля Полякова повторила шлях Дорофєєвої 11-го сезону. Вона самою першою тиснула ту червону кнопку з переліку, чи як, я не знаю, за неї Дорофєєва і Потап, але Євген обирає команду Дорофєєвої. І це перший програшний бій Олі Полякової. Друга героїня на сцені – це, як вам сказати, донька циганського барона. Відразу хочеться танцювати і співати «Ай-на-най, ай-на-най». Так, Олена Чукаленко. Чим вона займається? Вона гадає. Вона гадає, що виграє. І наші тренери не відмовилися, а навіть попрохали Олену розказати, що на них чекає у майбутньому. Тож, «Колесо фортуни» для Олі Полякової – світова пісня. Знаєте, у цьому випадку я собі пригадую новенький фільм 2022 року «Алея жаху». Ти знаєте, ментально можна вивчити персоналіті, розказати, що її втішить. І кожна людина хоче хоч капку про себе знати. Чого хоче Оля Полякова? Ну, звичайно, світової слави, як кожна друга зірка в Україні. Є ще одна перша зірка, яка взагалі хоче Гремі. І від Гремі до Потапа всього декілька сантиметрів, тому на нього чекає поповнення. Ну, не сказала вона, що дитина, але своїми словами натякала, що він цього дуже прагне і хоче, і Горбунов запевнив, що так, вони сусіди, що вони над цим плідно працюють, чуючи, що їх. Ми не знаємо, хто це. Надько Дорофєєва, взагалі, коротко, у неї трапиться якийсь там трамплін в шоу-бізнесі. Ну, вже закриття групи «Время і стекло», і вже початок сольної кар'єри, діджиталізованого відкриття Дорофєєвої. Це вже трамплін. Окей, дякуємо, Google. А Святослава Карчук? Відмовився, не хоче розказувати на всю країну свої секретики. Я теж дещо можу. Олена, я вже відчуваю і бачу. Олена виконала пісню дуже популярних співачок в Україні. Це колишня тренерка шоу «Голос країни» на те. В неї ім'я на те. Тіна, бачу Тіна. Тіна Кароль та інша, так, фронтвумен гурту, рок-гурту Юлія Саніна за «Хардкіс». Так, це пісня «Вільна». Трясся його матері, а мій що? Вона не відкривала 12-й сезон шоу «Голос країни». «Вільна». І Олена намагалася виконати пісню «Вільна» в манері сол чи циганського такого духу. Чим розвернула до себе Олю Полякову, Потапа, Дорофєєву та чого я там? Усі чотири крісла. І хто би там якісь догадки не будував, але Оля Полякова, напевне, розвернулася через пісню «Вільна» та Кістіною Кароль. Вони зараз на етапі коліжанок. Не чубляться, а любляться. Зовсім не стосунки, як Лобода Тіна Кароль. Тому і більше цукрує Олю Полякову вибір Олени, так як вона обирає її команду. І це перший учасник, і вже далі буде набагато легше, так як хтось таки обирає Олю Полякову. Упс! Третій учасник – це Михайло Ніколаєнко, він з Дніпра. Викладач з вокалу. І нам з вами вже далеко не прорахувати, які по рахунку викладач з вокалу пробує свої сили на сцені, чи той справді хоче вокального майбутнього, збільшення кар'єри, більшої популярності, чи елементарно збільшити цінник на викладання.
Як і дуже просто банально вибір пісні тренера. Пісня Вакарчука «Дівчина з іншого життя». Прийшов черговий клон. Та як були спроби до картавості, знаєте, чого не бракувало? Бракувало ще простудити голос, аби дати хрипоту. І на такі потуги Михайла не розвернувся ніхто. І знаєте, якщо під час виступу Михайла у нього емоції покинули чат, то він був, напевно, тим самим учасником, гойдалкою для активізації Святослава Вакарчука. Ті вітаміни з рекламної інтеграції потрібно прописати Святославу, так як першого випуску він веде себе настільки пасивно, як наче прокляття четвертого крісла чи першого крісла, в якому сидів Олеже і в якому сидів Дан Балан. Крісло мовчазних та пасивних героїв. Ну це вже неадекватно. Якщо на виступ Михайла із піснею «Дівчина з іншого життя», то із іншого життя до нас прилетіло нововведення 12-го сезону і творців українського «Голосу країни» – це п'ятий тренер. Про нього ми чули чутки, що буде якийсь п'ятий тренер. Я думала, що це буде народ. Майже народ. Наполовину. Є одна зірка і є народний меценат Андрій Мацола. Мацола – таке враження, що починаючи із танцювального шоу «Головного паркету країни» «Танці зірками» до «Голосу країни» став головним спонсором розважального контенту на 1+1. Тому що він народний тренер, а зірка – це Олександра Заріцька. Я її вітаю з цим. П'ятий тренер – це у нас народна лавка запасних. Третя учасниця, і це справді голосисто, мелодійно, чарівно, поза як вона кримо-татарка, і виконала відповідну пісню – це Алія Хаджабадінова, розвернула три крісла – Вакарчука, Потапа і Дорофєєву. Як ви думаєте, двоє з одної халупки проти Святослава Вакарчука? Мовчуна, мовчазний Вакарчук. Знаєте, є мовчазний поп, а у нас мовчазний Вакарчук, який дипломатично попросив віддати Алії йому. І це вона і зробила, обирає Вакарчука. П'ятий учасник на сцені – це військовий музикант Атовець. Дуже актуально в сьогоднішній час. Він приходить у формі, в сьогоднішні балачки про тривожні валізки. Ярослав Гав'янець із Копичениць, так, землячі привітики, у нас сусідні міста, виконує пісню тернопільського гурту «Скай» «Тебе це може вбити». Нас це не зможе вбити, тому і щодо виступу Ярослава, пісня «Маща». Бракувало у його руках, якщо він вміє грати на гітарі, то чому би із неї не вийти на сцену? Це би додало впевненості. Та як хвилювання збивало з ніг до рівня першого сезону шоу «Голос країни», а це вже 12-й сезон. Але шанс у нього є, і цей шанс йому дає Оля Полякова. Думаю, від цього у нього капку шок-контент без переплати. Так. Шоста учасниця Інеса Грицаєнко обирає хіт. Не охрана отміна, а хіт 2021 року. Гуси прилетіли і прилетіли у шоу «Голос країни». Знаєте, верх у виступі взяв саксофон. Та як Інеса прийшла із сестрою, саксофоністкою. І це просто фішечка, топчик. А виконання пісні гуси обскубалися. Скинули своє пір'ячко. І я не знаю, чому тренери розвернулися. Розвернулися, напевно, на хіт гуси, але не на виступ. Деколи я цього не торопую, не шурупую, не сходиться болтик в гаєчку. Тому що ми з вами на хвильку забігли у караоке. Почули гуси і швидко покинули той зал. Та як вже гуси набридли. Інеса, кого ж вона обирає? Звичайно, обирає діджиталізоване покоління Дорофєєву. Почато війшла бійка на селі. Своїм виразом обличчя Оля Полякова дала вигляд, що їй це не до вподоби програвати молоденькій Дорофєєвій. Знайдете це все за посиланням. І виступ, і реакція Олі Полякової. Ну, не можу я цього показати вам зараз у випуску. Сьомий учасник з Одеси – Дмитро Родькін. Скрипаль, так, згадуємо перемогу Рибака на Євробаченні. І знаєте,
Виступ Романа порвав мене на клаптики, знаєте, його виконання гри на скрипці, маніпуляції і смичком, артистичний, динамічний, майбутній півфіналіст, як мінімум. І знаєте, кого там Роман обирає? Не Олю Полякову, а знову ж таки Дорофєєву, ще одна бійка на селі. А восьма учасниця Ярина Солоненко у візитівці своїй вела балачки про душу, про якусь там місію. Знаємо, чули, бачили. Обрала милу пісню колишньої учасниці шоу «Голос країни» Христини Соловій, підопічної, продюсував її там Святослав Вакарчук, знаєте, хто кого продюсує, фортепіано. Місію провалено. Ніхто з тренерів не розвернув свої крісла, і навіть лавка запасних теж мовчить. Дев'ятий учасник на «Голосі» прилетів із Чернівців чи примчався на потязі. Це Павло Нажига. Обирає пісню «Лейла». Привіт, такі Dance Monkey 2.0, Лейла Лейла. Якщо стерти з пам'яті перші рядки, першу хвилину виконання на сцені, то голосистий Павло може ще всіх зробити. На свій виступ Павло, на секундочку, розвертає усіх трьох тренерів. Чому усіх? Тому що Славко мало такі скупи не розвертається. Потап, Дорофєєва, Оля Полякова. Виграє Потап. І на «Голосі» можна легко прочитати учасника по його візитівці та вибору пісні, з якою метою він приходить у шоу «Голос країни». І одразу я прочитала Павла, що у нього є плани на велике майбутнє. А якщо ти, капко, хочеш роботи у шоу-бізнесі, кого потрібно обирати? Звичайно, зухвалого Потапа. Я не шукаю тих, хто не готовий працювати заради свого майбутнього. Десяті на сцені гурт «Гуляй, город». А ви дивіться мені там, не гуляйте далеко городом. Обов'язково тицяйте, підписатися, залишайте вподобайку і всі свої думки щодо 12-го сезону шоу «Голос країни», поведінки тренерів. Ну, звичайно, потрібно їм перетерти усі кісточки, усі слова, вигляд. Голос, що набалакав, гуляй, город. Нове звучання веснянки. Яка там була тема? Чорний, новий, білий чи білий, новий, чорний? То народники, новий, сучасний. Так, ніхто не розвернувся, але відправилися вони на лавку запасних. Наостанок першого випуску. Вишенька на тортику, капку з кісточкою – це Анна Кінзерська. Стандартизована дівчина у «Голосі», яка виходить на сцену із фортепіано, починає вправно грати, а ще й справляється із голосом. Артистична, красива, із великими срешками, із великими планами на шоу «Голос країни». Смачно, калорійно, особливо ближче до кінця. На свій виступ вона розвернула усі чотири крісла. І як прогнозовано, що обере душевного Святослава Вакарчука. Я знаю, це характер. Підсумовуючи усе, що наколи продюсери з 12-м сезоном шоу «Голос країни», з новенькими тренерами, з поверненням Потапа, тиць-пердець приїхали, знаєте, скажу, словами Святослава Вакарчука, під час першого виступу він підстібнув Потапа та Олю Полякову. А давайте я вам пропоную помовчати дуетом. Я вам пропоную гуртом усім пописати нижче коментарі, залишити усі свої думки, з чим ви не погоджуєтеся, а з чим погоджуєтеся. Хто вразив, хто запам'ятався, чи є фіналісти серед учасників першого епізоду. Це обов'язково робимо свої ставки, друзі. Вам дякую, що ви дочекалися мій випуск. Через деякі сімейні обставини я не змогла зробити цього раніше, але ви дочекалися, і це вже круто, додивилися це до кінця, досиділи, отеретіти, що контент. Дякую. Вподобайка, роздовбайка, обов'язково підписуйтеся, щоб ніс не пропустити. Далі на каналі будуть виходити ролики щодо національного відбору, там вже так скандалять, а я сижу і ніц не роблю. Буду знімати обов'язково теревені у п'ятницю щодо усіх новин зірок шоу-бізнесу. Дякую. Мене звати Нателя Кірс, це канал Кірс ТВ. Хай тере, до адопції. Сьорп.